На даному уроці ми розглянемо розряди прислівників за значенням. Отже, прислівники за значенням поділяються на чотири групи. Перша група обставинні, друга означальні, третя предикативні і четверта модальні. В свою чергу, ці чотири групи поділяються теж на підгрупи. Отже, перша група обставинні. Обставині прислівники вказують на різні обставини, за яких відбувається дія. Відповідно до цього, вони поділяються на такі підгрупи. Прислівники місця означають місце або напрямок дій і відповідають на питання, де, куди, звідки. Наприклад, тут, там, внизу, униз, вгорі, попереду, недалеко, навколо або довкола. Поряд, поруч. Близько і так далі. Ще одна підгрупа: прислівники часу. Вони виражають різні часові значення, наприклад, початкової чи кінцевої часової межі дії, періодичність дії, наприклад, і відповідають на питання: коли, звідки, як довго, доки або до якого часу. Наприклад, тепер, тоді, вранці, влітку, навесні, щоденно, щороку, щоліта. З молоду, споконвіку, донині, віку», назавжди, сьогодні, завжди і так далі. Ще одна підгрупа. Прислівники причини. Вони вказують на причину виконання або невиконання дії і відповідають на питання: чому, через що, з якої причини. Наприклад, з нічев'я, з опалу, ненароком. З просоння, з дуру, з гарячу. Мимоволі. І ще одна підгрупа це прислівники мети. Вони вказують на мету дії і відповідають на питання: для чого, навіщо, з якою метою. Наприклад, навмисне, на показ, на зумисне, на зло. Тепер друга велика група означальні прислівники. Вони виражають якісні ознаки дії або спосіб їх вияву: міру чи ступінь. Наприклад, весело сміятися, швидко бігати, робити по-нашому страшенно блідий. зовсім вільно, дуже старанний. Серед означальних прислівників виділяють такі підгрупи. Перша підгрупа. Якісні або їх ще називають якісно означальні прислівники. Характеризують дію або іншу ознаку з боку якості і відповідають на питання як. Вони утворюються від якісних прикметників за допомогою суфікса о. Рідко виступає суфікс «е». наприклад, прекрасний це прикметник, від нього утворюємо прислівник прекрасно. Сумлінно, весело, мудро, розумно. Гаряче, прислівник на е, добре і так далі. Від якісних прислівників творяться форми вищого і найвищого ступенів порівняння, як від прикметників. Наприклад, весело, веселіше або найвеселіше. Ступеневі форми прислівників творяться так само за такими ж правилами, як і ступеневі форми прикметників, зберігаючи всі особливості творення. Ще одна підгрупа кількісні, або якщо називають кількісно означальні прислівники. Вони передають ступінь інтенсивності дії, або міру чи ступінь вияву ознаки. І відповідають на питання, скільки, як багато, якою мірою, наскільки. Наприклад, дуже сумлінний, досить активний, трохи збентежений. Приходив двічі». Запам'ятайте, будь ласка, кількісно означальні прислівники, такі як багато і мало, що вказують на інтенсивність вияву дії чи ознаки, треба відрізняти від неозначено кількісних числівників, так, про які ми вже говорили на попередніх уроках, які ці числівники сполучаються з іменниками і означають неконкретну кількість предметів, явищ, понять і так далі. Наприклад, чимало комп'ютерів, багато людей. Так, тут є е, числівники, а не прислівники. Ще одна підгрупа прислівники способу дії. Вони вказують на спосіб дії і відповідають на питання, як яким способом. Наприклад, по-київськи, по-українськи, по-новому, або гуртом, уплав, жартома, на пам'ять, по-англійськи і так далі. Далі, третя велика група предикативні прислівники. Вони виражають. Стан природи, наприклад, тепло, холодно, темно, тихо, вітряно, морозно, хмарно, сонячно. Далі психічний чи фізичний стан істоти. Наприклад, сумно, радісно, досадно, соромно, душно, страшно, байдуже, досадно, кривдно, образливо, приємно і так далі. Ще вони можуть виражати зумовленість, необхідність, доцільність дії в оцінці людини. Наприклад, треба йти, так, прислівник треба, необхідно виконати. Прислівник необхідно, потрібно сказати. Так, потрібно. Або оцінювання якого-небудь стану з морально-етичного погляду або доцільності недоцільності. Наприклад, біда, пора, лінь, гріх, диво, наприклад, таке речення. «Аж жаль було на нього дивитися. Так, в даному випадку жаль це прислівник. предикативний. Далі виражають потребу або відсутність. Наприклад, треба, потрібно це все прислівники, так, слід, необхідно, можна, важливо, варто, пора. Так, і ще сюди відносимо прислівники: ніде, ніколи, нема, не видно. Це все предикативні. І остання четверта група це модальні прислівники. Вони не виражають певного значення, а лише надають окремому членові речення чи всьому реченню модальних відтінків можливості чи неможливості. Ствердження або заперечення, порядок викладу думок. Вони також передають ставлення мовця до змісту висловлювання. У реченні виступають у ролі вставних слів, тобто ми їх ніяк не підкреслюємо. Так? Наприклад, безперечно, звичайно, певно, можливо, нарешті, наприклад, по-перше, по-друге, отже, мабуть, очевидно, може, на жаль, на щастя, по-моєму і так далі. Отже, давайте з даної теми виконаємо тестове завдання. Усі прислівники належать до одного розряду за значенням у рядку. Варіант А. Мені пора так, вказує на необхідність дії. Так, отже, це предикативний прислівник. Далі, таємно. Так, можна сказати, таємніше, тобто утворити ступінні порівняння. Так? Значить, це якісно означальний прислівник. Далі дуже. Так, Можна поставити питання, наскільки, в якій мірі. Отже, це кількісно означальний прислівник. І е, слово близько це можна сказати ближче або найближче. Отже, це також якісно означальний прислівник. Так, ми бачимо, тут прислівники всі належать до різних розрядів. Варіант А нам не підходить. Варіант Б. Вночі ставимо питання, коли. Так, це, звісно, обставинний, так, часу. Далі швидко. Можна сказати, швидше або найшвидше. Отже, це якісно означальний прислівник. Так, ми можемо утворити ступені порівняння. Далі, жартома, ставимо питання, яким способом? Так, жартома. Отже, це означальний способу дії. І прислівник, на жаль. так, На жаль. Передає ставлення мовця до висловленого. так? Отже, це модальний прислівник. Варіант Б нам не підходить. В. Довкола Ставимо питання, де, отже, це обставини місця. Далі про так? Тут стан вказує на стан природи або людини. так? Це предикативний. Далі, торік, Ставимо питання, коли? Отже, це прислівник обставинний часу. І четвертий прислівник це зопалу. Ставимо питання, з якої причини? Зопалу. Отже, це обставини причини. Варіант В нам не підходить. Варіант Г. Здалеку ставимо питання, звідки? Отже, це обставини місця. Так, Далі насухо. Яким способом ставимо питання? Так, Насухо. Значить, це означальний способу дії. Уранці ставимо питання, коли? Так? Це обставини часу. І ще один прислівник: туди. Ставимо питання, куди? Так, це обставини місця. Варіант Г не підходить. Перевіряємо останній варіант, де. Спросоння. Так, ставимо питання: з якої причини? Спросоння. Так, це обставини причини. Далі згарячу? Знову ставимо питання, з якої причини? Згарячу? Так, він це зробив, наприклад. Отже, знову ж таки, обставини причини. Далі з пересердя, так само, ставимо питання, з якої причини, і з дуру, знову ж таки, з якої причини. Отже, всі чотири прислівники належать до розряду обставинних причини. Отже, вірний варіант Д.